Україна, на жаль, залишається постколоніальною державою. Ми і далі залежимо так чи інакше від колишньої своєї метрополії Росії і в плані економічному, частково і в політичному, культурному і релігійному. Лише останнім часом, після того, як почалася російсько-українська війна, вона у нас, правда, іменується донедавно іменувалася антитерористичною операцією. Лише після цієї війни Україна поступово дистанціюється від своєї колонії. І дуже важливо розірвати із Росією свої культурні зв'язки і релігійні зв'язки. На жаль, за часів незалежності України деякі правителі робили чимало для того, щоб утверджувати в Україні чужу церкву, російську православну церкву, яка іменується українською чомусь православною церквою, підпорядковану Московському патріархату. Зараз стоїть питання про те, щоб створити українську помісну церкву. І я вірю, що така церква буде створена, попри всі труднощі, попри те, що Росія чинить опір, попри те, що далеко не всі священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату хочуть створення такої церкви. Але є в суспільстві чимало людей, які прагнуть цього. І ми бачимо, що більшість українців все-таки підтримує створення Української помісної церкви. Хотілося б, щоб наше суспільство виявилося достатньо консолідованим для того, щоб довести цю справу до кінця.